Олег Ляшко, Радикальна партія. Весь минулий період, коли парламент не працював в пленарному режимі, я і мої колеги-депутати від фракції Радикальної партії, ми їздили по Україні, зустрічалися з робочим людом. Я вам хочу сказати, яке це задоволення спілкуватися з робітниками. Яка величезна прірва між владою, між тим, що відбувається тут, а в гнилому київському політичному болоті, де неможливо дихати цим смородом. І коли ти приходиш на підприємства, чи в шахту Павлоградську, чи Маріупольський комбінат Ілліча, чи Харківський ФЕД, чи Запорізька Моторсіч, це прості, це відверті, це щирі, це прямі робочі люди, яких цікавить одне питання. Щоб у них була робота, щоб у них була достойна зарплата, щоб у них була нормальна пенсія, коли вони тяжко працюють, і щоб була можливість прогодувати свою сім'ю. І щоб був мир в нашій рідній країні. От що цікаве людей. Усе інше, шановні колеги, скажу вам, хто не їздить до народу, не знає, чим живе народ. Усе інше людей не цікавить. Особливо мишина возня, яка відбувається тут, на Печерських пагорбах. Тому моя вам рекомендація. Хочете знати, як живуть люди, йдіть в народ. Не засиджуйте свої дупи в кабінетах. Тепер що хвилює народ? Два ключові питання. Пенсійна так звана реформа і земельна реформа. Я вважаю, що те, що робить зараз влада, в таємному режимі готують якісь ці так звані реформи, таємно від людей, це є злочин. Урядовці кажуть, 16 травня приїде місія МВФ, вони їм покажуть проєкт пенсійної реформи, потім розкажуть людям. Це уряд України чи це філіал Міжнародного валютного фонду? Я вважаю, що питання пенсійної реформи, яке зачіпає інтереси мільйонів без перебільшення українців, повинно обговорюватися абсолютно публічно, шляхом консенсусу із залученням профспілок, роботодавців, різних політичних сил, найманих працівників, тому що це стосується кожного українця. Тому перед тим, як уряд буде презентувати чи Міжнародному валютному фонду, чи кому завгодно цей проєкт, для початку покажіть його українцям. Що чекає людей? А не кажуть, ми внесемо законопроект до Верховної Ради, потім будемо обговорювати. Ні. Перед внесенням до парламенту треба обговорити, щоб кожна людина знала, скільки років їй треба працювати, щоб отримати мінімальну пенсію. Якою буде ця пенсія? Тому що коли нам розказують про підвищення страхового стажу, про підвищення пенсійного віку, так а яку мету переслідує пенсійна реформа? Підняти страховий стаж і пенсійний вік, щоб не платити людям пенсії? Чи пенсійний реформа заради того, щоб людина, яка все життя тяжко пропрацювала, отримувала нормальну пенсію. Якщо таку мету, щоб люди отримали нормальну пенсію, ми союзники. А якщо мета підняти пенсійний вік, щоб людям припинити платити пенсії, то ми опоненти. Уже в 11-му році Тігіпко і Королєвська піднімали пенсійний вік. Людям пенсії не добавились. Тому я вимагаю публічного обговорення питання пенсійної реформи, якнайширшого обговорення, загальнонаціонального круглого столу з питань пенсійної реформи. І друге питання – це земля. Одвічне, споконвічне питання. Не читали ті, хто пропонує ринок земель, не читали класиків. Чия земля? Калитчина. Чия земля? Калитчина. От до чого приведе ринок земель. Чому ми проти продажу землі? Тому що не можуть цю землю купити українські селяни. А лише український селянин повинен бути господарем на цій землі. Не транснаціональні корпорації, не латифундисти, вітчизняні скоробагатькі глитаї, а український селянин. Тому ми зареєстрували зміни до Конституції України, статті 41, 175 підписів народних депутатів зібрали, де пропонуємо визначити, що основою аграрного устрою України є фермерське господарство. І на це має бути спрямована вся державна політика. Тому що коли приходять транснаціональні корпорації, це означає, що в селі не буде роботи, не буде соціальної сфери, не буде тваринництва, не буде нічого. Бо їх цікавить тільки одне – соя, рапс, виснажити землю і швидко вивезти її за кордон. Ми пропонуємо країні антикризовий план дій, який дасть можливість створювати робочі місця, відновлювати економіку, зміцнювати обороноздатність, дати українцям роботу і зарплату. Я пропоную всім в парламенті долучатися і спільно вирішувати проблеми нашої рідної країни.
Дякую.